що це коментаторське прізвище. Подивимось, наскільки воротарське, тому що це так само його дебют у прем'єр-лізі, як і його клубу. Мені здається, що Олексій Гай зараз пробиватиме на правах старшого, досвідченішого. Дивимось. Балашов. Розбігається Балашов. 1-0! Віталій Балашов повертається в українську прем'єр-лігу, можна так сказати. Дякує він в першу чергу Роману Григорчуку. Не все добре було у їхніх стосунках. Ну, історичні обійми, так, після забитого м'яча на 8-й хвилині Віталій Балашов виводить свою команду вперед. Те, про що ми казали, Олімпіку треба відбиватися. Не можна пропускати швидкий гол. Ну, на жаль, не вдалося. Махарадзе на ваших екранах. Голкіпер. Перший ляпас для Махарадзе в прем'єр-лізі. Віталій Балашов дуже важливий для нього гол, тому що він повертається після оренд, після роз'їздів, після незрозумілих, в першу чергу, для нього ситуацій. Він дуже гарно повертається в Одеський Чорноморець. І от напередодні гри побував я в музеї Одеського Чорноморця, там його футболка, тому що він перша людина, яка на цьому стадіоні на відкритті забила гол.